багряний, червлений, брунатний, цинамоновий. Сьогодні продовжуємо занурюватися в українські кольороназви та розбираємо унікальність найменувань відтінків червоної, коричневої та жовтої барв. Пурпуровий – темно-червоний або яскраво-червоний колір із фіолетовим відтінком. Назва походить від запозиченого з німецького слова «пурпур» – фарбувальна речовина червоно-фіолетового кольору, яку добували в давні часи із залоз морського молюска, а також стародавня дорога тканина, пофарбована цією речовиною. Володимир Сосюра пише, де варто шукати любов до України – у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і у хмарах отих пурпурових. Червлений – темно-червоний. Назва б утворилася від праслов'янського дієслова зі значенням фарбувати в червоний колір. Спочатку за допомогою кошенілі – особливого різновиду червів, що давали червону фарбу. Найменування цього відтінку зафіксували ще в слові «ополку Ігоревім». Але головне – дістався воїнам червлений стяг з хоругвою білою, який забрав Ігор Святославич як символ перемоги. Багряний – це найбільш глибокий та насичений червоний, густо-червоний. Розжервлене, червоне сонце низько спустилося багряним світлом, грало по деревах, по квітках і по річці. Фіксуємо у Лесі Українки. Брунатний. У нашій уяві це колір близький до каштанового. Назва прийшла із середньоверхньонімецької із тлумаченням «темна тканина» та французької, де означає «коричневий колір». Микола Вінграновський поетично сказав «В брунатних берегах ріка багряна мріє». Бурштиновий. Прозоро-жовтий. Назва походить від слова «бурштин» – скам'яніла викопна смола хвойних дерев, що використовується переважно для виготовлення прикрас та декоративних виробів. Зауважмо, прикметник «янтарний» не є росіянізмом, бо українські словники фіксують лексеми «бурштин» і «янтар» як абсолютні синоніми. У Максима Рильського «В повітрі дощ і гречка пахне тепло, немов розлився бурштиновий мед». Або в Ліни Костенко «І дикі бджоли з грушевих урочищ у дупла добувають бурштиновий мед». Цинамоновий. Колір корицевого дерева наближений до брунатного. Запозичений із латинської, адже цинамоном – це кориця або дерево кориці. Вікна й двері були облямовані різьбленим полірованим деревом зеленого, блакитного та цинамонового кольору, пише Зінаїда Толуб. І наостанок про оранжевого, помаранчевого та померанцевого. Усі ці кольори запозичені. Прикметник помаранчевий і рідше помаранцевий прийшов із італійської через німецьку та польську. А от оранжевий із французької через посередництво московицької. Але маємо і власне український відповідник – жовто-гарячий. Грали на сонці викладені у вазу яблука, груші та сливи, літали над ними жовто-гарячі оси у Валерія Шевчука. Отож, бережімо різнобарв'я української та тримаймо мовний фронт разом!